першу чергу Європа для мене – це Україна. Україна сучасна, Україна, де всі мають рівні можливості, де мають можливості і митці, і бізнесмени, і інші вільні люди. Що бути для мене європейцем, це, мабуть, отримати у спадок той величезний європейський досвід, той величезне надбання європейських митців Бетховена, Моцарта, Шекспіра, Шевченка, Лесі Українки. Тобто користуватися цими безцінними скарбами, накопичувати свій досвід і передавати це майбутнім поколінням. Видно тільки одне питання: хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним. Ти знову купиш стройові німецькі шузи. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болю. Чому я ще тут? Я хочу давно на волю. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. То твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Європа для мене – це бути вільним, мандрувати без кордонів, бути на концертах симфонічних та естрадних колективів і теж співати гарні, хороші пісні. Для мене Європа – це стабільність. Впевненість в завтрашньому дні і впевненість в тому, що в майбутньому ти все ж таки комусь будеш потрібен завжди в своїй державі і своїй владі. Я відкрила для себе Європу у 14 років, коли вперше подорожувала з гастролями у Польщу. І для мене Європа – це можливість ділитися
музикою, можливість подорожувати, можливість спілкуватися з різними колективами з різних країн, вільно з ними спілкуватися. І я вважаю, що для нас, як співаків, музикантів, це дійсно є причина, щоб бути частиною Європи, бути незалежними і вільними в тому, куди ми хочемо їздити, де подорожувати, де співати, де створювати нові концерти. Це є круто.